що багато людей стало носити хаки. В цілому мені це подобається. Тому що це асоціюється все-таки у людей з війною, і вони всі мають типу, це пам'ятати, там якось допомагати, хто чим може. Та і це стало модним бути просто військовим і мати такий вигляд, як вони. Перше, через одяг – це найкращий і найлегший спосіб показати свою позицію. По-друге, ну, саме наш бренд, ми перераховуємо частину коштів на армію, допомагаємо певним бригадам, тому це теж іде пряма підтримка якби, армії напряму. Ну і плюс, це якби вияв патріотизму, це ну, так, як ти можеш підтримати свою країну.